Це відео на своїй сторінці опублікував Василь Бартко. На цих кадрах люди рятують немовля. Дитина! Чоловік разом з братом та будівельниками, які працювали поруч, ніколи не забудуть 16 липня 2021 року. Це сталося передобідній час. Я облаштовував сходову клітку даного під'їзду і, почувши крик крановщика, людей на будові, які працівників будівельників, які кричали, що дитина у вікні. Піднявши голову догори, я нічого не побачив, бо тому що був під самим під'їздом. І якраз до мене підійшов брат мій рідний. Ми стали розмовляти, почули крики, зробили 10 метрів назад, побачили, що дитина у вікні. Аби в разі біди впіймати дитину, брат Василя стояв під вікном. Сам же чоловік кинувся до квартири. Це було дуже важко, тому що сюди стоять кодові замки, попасти важко. І були працівники ЖЕКу якраз, відкрили двері, я помчався ще з одним чоловіком, ми побігли на 4-й поверх, там стояла вже жінка, стукала в двері. Але двері не відкривались, бо, як говорила мама потім, що вона заснула після нічної зміни. Будівельники, які працювали поруч, теж взялись рятувати хлопчика. Підняли будівельну туфельку. Хлопці два заскочили в саму туфельку і краном подали туфельку під вікно і так врятували дитину. Коли я вже спустився, то мама вже якось проснулася, відкрила двері, збігла наниз. Так і сталося. А ось і він, Орест Синюк. Саме він був один із тих, хто врятував малюка. В останній момент дитина, коли вже нахилилась, падала, я дитину піймав за руку і над пропастю закинув у бадю. Нині маля почуває себе добре. В свою чергу рятувальники вкотре наголошують батькам, аби ті були вкрай обачними. Ольга Гриць, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».